На вулиці Прибузькій, що в обласному центрі, розгорнули виставку ярмарок садівництва та городництва «Квітуча Україна». На подібному Марина вперше. Я взагалі приходила мимо. Побачила дуже гарні квіти, вирішила купити. Агрономка Олена Ліміщук продає саджанці та розсаду. Говорить, що найбільше користується попитом. Декоративні вже гарно йдуть, попит є на них. От трав'янисті, лаванда, розмарин, шалфей, чебрець. І плодові дерева вже теж гарні є, всі йдуть гарно. Ми самі з Ружишної, ми за фахом агроном плодочівник, ми все життя займаємося цим. У нас теплиці, бачите, керії вже в нас цвітущі, піоновидні дерева, от уже всі в бутонах. Продавчиня Анастасія Фанда представляє вище професійне училище номер 11. Каже, найбільше цікавляться люди огірками, які вирощують на базі навчального закладу. Сьогодні ми мікрозелень вирощуємо, соняшник. Майстер-клас про вирощування розсади, пересаджування і дезінфекція, оброблення насіння. І продаємо також нашу продукцію з училища огірки. На виставці ярмарку працює й екобус. Тут можна здати небезпечні відходи для подальшої утилізації, розповідає представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Валентина Вальчук. Люди насправді дуже активно, неочікувано активно приносять небезпечні відходи. Переважно це батарейки, лампочки і медикаменти. За бажанням, якщо люди запитують, я можу також зорієнтувати взагалі по сортуванню, не лише небезпечних відходів, хто цікавиться. Також інформацію можу надати про центр управління відходами, які він відходи приймає, ось як працює. Окрім квітів, саджанців дерев, розсади та добрива, можна придбати й плетені корзини. Підприємиця Жанна Шинкаренко приїхала із села Пирогівці. Каже, продажем кошиків займається 15 років. Перед великодніми святами користуються попитом. Кошики від 150 гривень. Білий трошки популярніший цього року, як натуральний. Але в основному беруть і натуральні, і білі всякі. Відвідувачка ярмарку Світлана разом із донькою приїхала на закупи. Говорить, що придбали. Ми приїхали спеціально, приїхали для того, щоб завтра їдемо до бабушки з дідушкою, ми купили жимолость. Колись один чоловік розказував, що подовжує життя. Корзинку. Корзинку, бо тому що в мене дуже багато канцелярії, в мене мало органайзерів, то ми ще вирішили придбати корзинку. Цьогоріч це перша така виставка-ярмарок в обласному центрі, каже начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Сьогодні близько 40 учасників представлено, і тема, як ви побачили, це садівництво, городництво тут звучить, тут і насіння, і квіти, і саджанці, і добрива. В цьому році ми доклали зусиль і покликали більшу кількість учасників, більш масштабніше, і взагалі на майбутнє ми хочемо цей захід розвивати. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.